Украинское духовенство призвало верующих приехать в конце ноября в Киев и почтить память жертв геноцида возле мемориала Голодомора, а также навести порядок на кладбищах и в памятных местах. Такое совместное обращение сегодня, ровно за месяц до годовщины Голодомора, обнародовали представители Киевского патриархата и Греко-католической церкви. Не останется в стороне и Московский патриархат. Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом також готує аналогічне звернення, аналогічного змісту до своїх вірних. І ми сподіваємося, що завдяки участі, в тому числі і віруючих, як на місцях, так і тут у Києві, 80-ті роковини Голодомору геноциду будуть вшановані гідно,